Де помилилася, скажи, чому болюча так душі, няўжо звычайным смс магчыма разарваць у свет. Навошта ты, чаму мяне? Я ж папярэджвала цябе, я спрабавала ўсё зрабіць, каб я магла ізноў любіць, жыць стужка рабіць, якія дзверы адчыніць, каб выдыхнуць з паветра смак і зразумець, ну што не так. Ты вінаваты, адкажы за гэты снежань у душы, ці гэта я, ці гэта ты, ці кашка не ты, ці можа песні, час пісаць песні. Час писать песни, на-на-на. Час кричать
Але припів, я думаю, Крочить і полетить. Крочиться, полетить, так. Також стосується з теми нашого заняття. Осторожно по пысе, с рыбным зянем на росе. Уникая ощупание, что можно разродинами, наделили крылами, и кому душа так прагнет, прожить и полететь, покинуть страхи и сомнений, прожить и полететь, порушить теплый притягнения, прожить и полететь, дать своих хмару властным шагам, прожить и полететь, по белым небе червоным птахам, по белым небе червоным птахам. Заснула я, наперед прозмігнула я, отшукать нарешті, хто ти, розправуєш народ, і ти окрильоний кров, стане кропкой незворотну. Крочить і полететь, покинуть страхи і сумніви, крочить і полететь, порушить теплі притягнення, крочить і полететь, дать своїх хмару власним шагам, крочить і полететь, по белым небе червоним птахам, по белым небе червоним птахам, по белым небе червоним птахам. Местная мора. Я перший раз у вас побував, мені вельми приємно було і цікаво вельми побувати у вас. Я тут шмат про що довідався. І ось такі крупкі сутикнення тут відбулися. І з Іриною Я вот сейчас часто сподіваюся, що ще не опошнім разом зустрічаємося. Так, коли будете запрошать, мы будем задавать.